Навіть небо плаче сьогодні у Мукачеві. У останню путь проводжають ще одного загиблого на війні героя. Карачак Віктор Ярославович народився 6 жовтня 2003 року. І таким молодим загинув, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Чин прощання відбувся у Мукачівському соборі у спіння Пресвятої Богородиці. Хлопець був солдатом механізованого взводу механізованої роти механізованого батальйону 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. 25 березня його молоде життя обірвала злочасна війна. Та загинув він мужньо, захищаючи свою країну від російського загарбника. Віддати шану справжньому герою цього дня прийшли рідні, товариші, друзі і побратими. Війна Росії проти України триває і щодня забирає найкращих. Ми відчайдушно боремося за свою свободу, втрачаємо батьків, чоловіків, синів. Всі вони героїчно боронять нашу землю та мирне небо. Одним з них був і Віктор Карачак. Молимося за всіх полеглих у цій жорстокій війні і пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя у цій нелегкій боротьбі. Герої не умирають, якщо про них пам'ятати.